Тернопільський осередок «Пласту» налічує близько 350 осіб різного віку. Сьогодні вони долучаються до акції «Я з пласту», одягають однострій, фотографуються і викладають фото у соціальні мережі. Вранці до школи в одностроях йдуть учні Тернопільської гімназії імені Івана Франка. В холі навчального закладу вони фотографуються і публікують фото у соціальній мережі з хештегом «Я з пласту». Софія Олійник у пласті 4 роки. Я зі своєю школою вирішила надягнути однострой. Ми вже так робимо десь третій рік поспіль. І для мене це показує нашу єдність, що ми всі одне ціле і нас об'єднує однострій. Так, він у нас всім зовсім різний. Хусточки, ті самі відзначки. Мене сам факт, що ми всі чимось об'єднані, дуже гріє. Олеся Слив'яна, десятикласниця, пояснює, чому для неї важливо сьогодні бути в однострої. Так як пласт є невід'ємною частиною мого життя, бо я вже пластую, виходить, половину свого життя я пластую, і мені здається, що я мала просто віддати шану пласту за те, що він справді дарує мені стільки емоцій. Семикласник Роман Шмайдей у пласті 7 років. Каже, за цей час знайшов тут багато друзів. Це більше, ніж гурток, це організація, це... Я в ній навчаюся багато всього. Це для мене якби другий дім. До акції «Я з пласту» долучився Володимир Шевченко, голова громадської організації «Тернопільська правозахисна група». Чоловік одягнув однострій на роботу. Каже, до пласту долучився, щоб підтримати доньку. Для мене це вперше цього року, в цей день. Моя менша дочка, вона пластунка, вона пластує вже 5 років. От, і, скажімо, для того, щоб її підтримати, я також вирішив долучитися до пласту. Моя сьогодні дочка пішла до школи, вона зробила фотографію, виклала її в Фейсбук. От, ну і я її похвалив, вона мені написала, а ти чому не цей, ще не виставив свої фотографії. От, тому я, скажімо, долучився до цього перший раз. Тернопільський осередок «Пласту» долучається до всеукраїнської акції щороку 12 квітня, каже голова осередку Назар Гапій. Рівно 107 років тому ось перші юнаки склали пласту присягу, і відтоді ми рахуємо цей пласт як існування. Будь-хто, хто коли-небудь належав до пласту або належить до пласту, в цей день, 12 квітня, викидає свої фотографії, якісь переважно пости подяки пласту, наскільки це змінило їхнє життя, чому пласт і тому подібне. Анастасія Чичко, Андрій Прокопів. Новини.